Телерадіокомпанія «Сфера ТВ» представляє новий телевізійний проект «Юридична консультація». Роз'яснення актуальних питань сучасного законодавства кращими фахівцями галузі. На ваші запитання відповідають спеціалісти адвокатського об'єднання Павло Луцюк і партнери. На даному етапі існування суспільства абсолютно всім зрозуміло про те, що виникають у житті маса різних ситуацій, які потребують певного правового регулювання. Більшість із процедур, за якими слід було б діяти, передбачені законом. Закони діють у галузі цивільного, кримінального, адміністративного, трудового, процесуального і багато інших напрямків права. Перше, чим розпочати якусь процедуру, доцільно було б порадитися з фахівцями, щоб поступити саме так, як передбачено законом. Адже недотримання процедури – це є практично основна підстава для визнання такого правочину, дії чи бездіяльності незаконним. Наша програма, наш цикл програм налаштований на те, щоб допомогти людям зорієнтуватися в основних напрямках правозастосування. І саме головне, щоб вони не допустили помилок. Адже часто буває так, що помилка, яка зроблена під час оформлення чи під час здійснення того чи іншого поступку, являється роковою і послідуючому виправити її не можна. Сподіваюся на те, що наша програма буде корисна, необхідна, як тих, кого вона безпосередньо стосується, а також і тих, хто цікавиться правом, застосуванням права і взагалі хоче отримати знання в галузі юриспруденції. Щопонеділка о 20-й та повтор щовівторка о 8-й. Юридична консультація на Сфера ТВ. Свої запитання надсилайте на електронну пошту 45 10 30 @ukrnet.